Привіт, друже! Скоро Дюна виходить повноцінно, але я вже встиг пограти і хочу розповісти тобі коротко про неї. Зібрав максимально цікаву і важливу інфу, яка допоможе тобі вирішити, купувати гру чи ні. Про багато речей я в цьому відео не розкажу, але випущу пізніше додаткові відео по грі, а тому підписуйся і давай до справи. Дюна – це не ММО-виживач. Скоріше солянка з Конана, Destiny, No Man's Sky і що дофіга різного. Хоча з першого погляду виглядає як звичайний виживач з модами, та вже через декілька годин з'являється картинка реальної гри. Перемішано абсолютно усе, але зроблено якісно і приємно. Механіки виживання подані достатньо стисло, щоб не задовбували, а разом з тим достатньо широко, щоб було цікаво грати. Чим довше граєш, тим легше задовільняти базові потреби – вода і тепло, а, наприклад, з відкриттям чавилки взагалі зникає спрага, бо води стає багато. Проте варто зазначити, що на крафт топ-шмоту потрібна ця вода, а тому не думайте, що потреба в воді відпадає зовсім. Є зміна дня і ночі, і це впливає як на температуру, так і на геймплейні моменти. Хробак вночі менш активний, але з'являється більше сардукарів. Вночі можете збирати росу, а вдень не вийде взагалі. А ще як же гарно вночі дивитися на все це мерехтіння. Світло вдалині, роса, що блимає – це просто вау. При смерті в ПВЕ шмот не випадає. Дропається частина луту, а саме ресів, плюс дюрабілка у айтемів трохи падає. В ПВП-зонах смерть залежить від указів. Може бути взагалі без дропу луту, тільки як в ПВЕ, а може випасти все. Цим керують фракції, видаючи укази. При смерті від черв'яка пропадає все. Прям взагалі все. Черв'як – це піздець бубил, де я не розумію, як його доджити правильно взагалі, але штука гарна і стрьомна. Один раз мене схавав, і з тих пір я на контролі сиджу постійно. Взагалі, кожен рух викликає певні вібрації. Чим сильніше вони, тим сильніше тригериться хробак. У нього є певна анімація і перелік дій, але якщо коротко, побачили – тікайте. Ще є хиткий пісок, фактично смерть. Якщо випадково заїхав на швидкості на мотики в нього, то фізично тупо не вистачить часу втікти. Також є барабанний пісок, він робить вібрації від вас гучнішими, чим змушує черв'яка з'являтися активно. У грі багато точок інтересу. На будь-який смак, ось тобі і данжі, і табори, і цитаделі фракції, і ПВП-зони, і таке інше, таке інше, таке інше. В кожній точці різний вид луту. Наприклад, в кораблях можна дістати ресурси для одних предметів, а в лабах для інших. До речі, кораблі – це ПВП-зони, але про них трошки пізніше. Лут у грі різноплановий. Від аптечок і набоїв до повноцінного шмоту і креслень. Окрім звичайних креслень, є ще унікальні. Вони випадають на точках інтересу. Унікальних шмоток дофіга і на усі смаки. Наприклад, якась зброя починає випускати 2 дротики за один постріл, а якась стріляє чітко в точку. Також є унікальні модулі для транспорту, але тут коротко не вийде. В грі є система валюти, плюс біржі, плюс банк, плюс податки. Продавати можна усе. Ціну вказує сам гравець, взагалі без обмежень. В банк можна скласти гроші, щоб не втратити їх, а податки треба платити за базу, щоб її не атакували сардукари. Є NPC-табори, в них є торгівці. Купити можна багато різного, це залежить від локації. Ціна на ранніх етапах душать, але з часом стає підйомно. Боявка непогана. От я коли почав, то думав, що жесть буде. А ні, цікаво бороти з NPC-шками. Їх багато типів, і вони між собою іноді б'ються. Варто зазначити, що я, наприклад, клас Бене Гесерет, він базується на контролі людей. З першого погляду фігня, бо NPC багато і застанивши одного, нічого особливо не змінюється. Але в ПВП ці здібності працюють так само. Тобто спел, котрий змушує ворога ходити за вами, буде повноцінно працювати в ПВП. І не просто станути, а саме змушувати йти за вами. Але про класи і здібності поговоримо в окремому ролику, бо тут коротко не вийде. Будівництво і ресурсу грінд не задовбує. Гра побудована на втрачанні і отриманні кращого, а тому швидко повернути те, що втратив, взагалі не проблема. Якщо є вільних 20 хвилин, то можна взагалі вийти з бомжа до максималу. Головне знати як. Та й взагалі всюди стільки ресурсів, а їх фарм настільки легкий, що проблема як в Конані не буде. Ба більше, гра спонукає вас проходити далі і вивчати світ. А тому тим чи іншим шляхом ви дійдете до кращих ресів і збудуєте нову базу біля них. Машини є різні, всі вони модульні, а модулів до хрена. Наприклад, візьмемо мотик. У нього, окрім різних тірів потрібного обладнання, є ще додаткові місця. В ці місця можна поставити пришвидшувачі, покращувачі, схрон, додаткове місце для пасажира тощо. Самих транспортів теж вистачає. Мотик, багі, літалка штурмова, літалка грузова, ну і збирач прянощів, куди ж без нього. Кожен вид транспорту йде зі своїми покращеннями, різними тірами, плюс унікальними покращеннями. Зброя не здивує, але її вистачає, вона цікава. Тут вам і снайпи, і драбаши, і кулемети, і енергогвинтівки, і пістолети, і все інше. Теж є різних тірів, плюс унікальні. Є різні види зброї ближнього бою, ножі, мечі, рапіри. Вони для різних цілей, і теж вони є унікальні, і тут в цілому більш детально пояснювати немає сенсу.
Коротко про унікальні предмети. В грі є система спраги. Ви можете робити воду, збираючи кров ворогів. Для цього треба мати пакет для крові і помпу. Після вбивства ворога збираєш кров. Але є ніж, котрий при хіті супротивника збирає кров автоматично. Сподіваюсь, суть і принцип унікальності зрозуміли на такому прикладі. Будівництво, до речі, прикольне, швидке і легке, але сенсу робити великі бази немає. Типу, чим більше збудував, тим довше пересуватися по ній буде треба. Але багі, наприклад, займає багато місця, леталка теж, а тому гараж все одно потрібно робити великий. Що прикольно, ресурси на зоні бази об'єднані з усіх сундуків. Не треба діставати з однієї крафтілки ресурси, класти в іншу, а потім по колу. Є швидкий скид в схрон, плутанини в ресах також не помічено, але варто зауважити, що поки що немає можливості підписувати сундуки. Гра спонукає вас ходити в різні точки інтересу. Без цього у вас не буде можливості крафтити те, що треба. Наприклад, на заброшках можна дістати механічні деталі, а вони потрібні для будь-якої гарної зброї. Є карта світу, але я там не був, бо потрібно відкрити літалку. На секундочку, я награв вже 50 годин і все ще й не відкрив. Є бази фракції а-ля соцхаби, там можна поговорити з кимось, куча різних NPC, фракційний шмот, квести, біржа, банк тощо. Є система домів, не плутати з фракціями. Виконуючи завданьки, ви піднімаєте рівень дому і отримаєте доступ до шмаття тощо. А також заробляєте вплив голосів, а про них я більше зараз не скажу, бо сам не знаю, але це якась гільдійська активність. Гра, як мінімум на зараз, а це знову ж таки 60 годин, забезпечує цікавий геймплей як соло, так і коопно, кланово. Я все ще бігаю соло і нічого поганого не знайшов. Мені подобається і вивчати світ, і квести робити, і прокачуватись, і лутатись, і все таке. Але я розумію, що якби я був не один, то було б набагато цікавіше і веселіше. Є побоювання, що ендгейм-контент, збір пранічів, як мінімум, виключно кооп-активність, бо потрібно робити багато речей одночасно. Потрібно знайти місце, доставити добувачку, відволікати хробакам, слідкувати за хробаком, бути готовим звалити разом з усім, відбиватися від NPC, від інших гравців відбиватися, а для одного гравця така задача виглядає як щось надто важке. Але буде видно по ситуації, бо особисто я ще до цього моменту не дійшов. В ПВП участь не приймав, нікого не було. Скоріш за все буду проходити як і звичайні битви з NPC, але набагато важчі. Поганого в цьому нічого не бачу. Розібратися в грі достатньо легко, порог входу низький, може першу годину є відчуття, що треба робити, але згодом вже адаптуєшся, нормально граєш, розуміючи, що і куди треба. Мапа, до речі, велика, поділена на зони. В кожній зоні свій лут і своя важкість. На третій локі, наприклад, з'являється радіація і багато хиткого піску. Далі на мапі відкриваються гори, ще більше пустеля тощо. По лору нічого не скажу, сам не дуже шарю. Від інших чув, що якщо чисто для лору її брати, то купувати не варто. Якщо пограти в приємному сеттінгу або просто виживач такий соляночку з Destiny, Division, Conan, то нормальна гра. В цілому по лору думка така. Це не переказ і не продовження. Це просто гра в такій тематиці. Вона не намагається в сюжет і їй це не потрібно. Є декілька класів, 4+1 ПВЕшний. Прокачка їх трохи задовбує, бо потрібно шукати вчителів на кожну дисципліну і робити для них квести. Але нормально. Є 3 слота під активні вміння і 3 слота під прийоми. Це типу пасивно-активні і просто пасивки, котрі працюють постійно. Щось в дусі +2 до шкоди. Але знову таки про це детальніше пізніше в іншому відеоролику. З активними тут це зрозуміло. Це стрибок, удар, дротик, крюк-кошка в такому дусі. Прийоми – це, наприклад, здатність ігнорувати яд або швидкий реген. Їх потрібно екіпірувати. Ну, а з пасивками і так зрозуміло. Також є залежність від прянощів. І взагалі прянощі виступають як така собі ульта. Ви заповнюєте шкалу, вдихаючи їх або поглинаючи, а потім можете активувати стан і наносити більше дамагу, швидше КД здібностей тощо. Ніякого ліміту, до речі, на ці прянощі немає, тобто ви можете їх всасувати скільки захочете. Але чим більше ви приймаєте прянощів підряд, тим більше вам їх потрібно для активації. Про оптимізон. Як ржачно б це не звучало, але я таки зміг запустити цю гру на своєму динозаврі. У мене 1080 і i7 7700K. 140 кадрів, звичайно, немає, але більше 60 стабільно, просадки взагалі зникли і грати приємно. І, до речі, що цікаво, бойовка виявилася не гімном, бо тепер я можу парирувати удари. Не знаю, завдяки чому так вийшло, бо я крутив багато чого, але я радий. По DLC виданням. От тут слухайте уважно. Якщо ви плануєте грати в неї довго, то є сенс взяти Season Pass'ом відразу. Але треба врахувати, що вийде 4 DLC за рік. Усі вони включені в Season Pass. А саме, статуетки, вони вже доступні, здоровезний комбайн-збирач, це типу локація для PvP, якщо я правильно зрозумів, вона вийде взимку. Новий регіон, це десь в березні 26-го року, і полярні шапки планети. Це, я так розумію, або битви за них, або битва за воду. Ну, коротше кажучи, це теж локація або місце для заруб. Воно вийде влітку
26-го. Чому ці дати це важливо? Бо за рік може багато усього змінитися і додатися. Якщо проводити аналогію, то Conan Exiles був звичайним PvP-виживачем з додатковими приблудами, наприклад, раби. За час його існування з нього зробили повноцінний кооп-виживач-симулятор, де гравці можуть і свій замок зробити, і дефати його від навал NPC, і таверну власну створити, і селище з рабами, NPC, і казино, і таке інше. І це все не DLC, це внутрішнє оновлення. В DLC там тільки одна мапа, котру самого її виходу не можуть оптимізувати, а усе інше скини. Так що дивіться, як і що. Дочасний доступ вам все одно вже не потрібен, бо через декілька днів гра сама виходить. А чи потрібні такі DLC, вам вирішувати. Можливо, краще купити ще одну гру замість того, щоб переплачувати за це видання. В цілому, коротко усе. Намагався якомога стисліше розповісти, щоб не грозити голову. Сподіваюся, що вийшло. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь і ставте лайк, бо скоро зроблю ще декілька відео про Дюну, бо мені гра дуже сильно сподобалась. Дякую за те, що слухав. З тобою був Протівід. Приємного виживання на пустельній планеті.